Як ви думаєте, на якому інструменті була створена і вперше зіграна музика нашого державного гімну? За один цей аркуш паперу в кишені давали 15 років таборів смерті. Або без жодного суду розстрілювали у підвалах НКВС. Не за сховану зброю, не за підготовку збройного заколу, а всього лише за вірш, який 20-річний хлопець, студент, експромтом написав на звичайнісінькій київській вечірці. Ці кілька рядків настільки сильно налякали російського імператора, що автора відправили на заслання за полярне коло вже буквально за кілька тижнів. Офіційний вирок царських жандармів вражає своїм цинізмом за шкідливий вплив на розум простолюдинів. Вони щиро думали, що прибрали небезпечного агітатора, але насправді буквально власноруч запустили незворотний механізм, який у підсумку переживе їхню імперію. Чому звичайні слова викликали такий тваринний ірраціональний страх у Петербурзі, а значно пізніше і в Москві? Бо це не була класична журлива селянська пісня про тяжку долю та нещастя. Це була жорстока політична декларація нації, яка категорично відмовляється помирати. З чіткою, безкомпромісною програмою дій. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. А будь-яка тоталітарна система завжди панічно боїться людей, готових вмирати за свободу. Через століття радянські спецслужби створювали цілі таємні відділи, щоб виловлювати тих, хто насмілювався співати це в Криївках чи підпіллі. А сьогодні російська пропаганда витрачає мільйони доларів, щоб переконати вас, ніби наш гімн депресивний і взагалі починається зі смерті. Вони відверто і нахабно брешуть. Сьогодні ми остаточно розсекретимо архіви. Ви дізнаєтесь, як насправді крок за кроком створювався гімн України. Чому його перша версія гралася на звичайнісінькій гітарі греко-католицьким священником у Перемишлі. Що насправді з історичної точки зору означають ці найвідоміші рядки та яку фатальну помилку зробила Росія, марно намагаючись стерти цей український код нації. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб повноцінно осягнути масштаб того, що відбулося, нам потрібно перенестися у Київ. Осінь 1862 року. Російська імперія виглядає як монолітна, абсолютно незламна глиба. Щойно скасоване кріпосне право, але дихати вільніше від цього не стало. Цензура лютує буквально з небаченою силою. Українська мова зневажається на державному рівні. Еліта масово русифікується, а будь-який прояв національної свідомості жорстко придушується буквально ще в своєму зародку. Це час, коли імперія готує свій сумнозвісний Валуєвський циркуляр, щоб офіційно заявити, що ніякої окремої української мови не було, немає і бути не може. Саме в цій задушливій атмосфері в одній зі буквально звичайнісіньких київських квартир на вулиці Великій Васильківській у будинку купця Лазарєва таємно збирається прогресивна молодь. Це представники так званої київської громади, студенти, викладачі, інтелігенції, які відмовлялися ставати слухняними, так би мовити, гвинтиками імперії. Серед них був і 20-річний етнограф, блискучий юрист та буквально неймовірно харизматичний лідер Павло Чубинський. Того вечора у квартирі були гості. Це сербські студенти, які навчалися в Київському університеті. У розпал вечірки вони почали співати свою патріотичну пісню. У ній були такі слова: «Серце біє і крев ліє за свою свободу». Для сербів, які тоді відчайдушно боролися за власну незалежність, це був справжній гімн непокори. Цей спів став тим самим, так би мовити, іскровим розрядом. Чубинський раптом зривається зі свого місця. Він нічого не пояснює друзям, просто мовчки йде в сусідню кімнату і щільно зачиняє за собою двері. Емоції переповнюють його. Він чітко розуміє, українцям буквально життєво необхідний свій власний маніфест. Своя симетрична відповідь агресивній імперії. Він сідає за стіл, бере перо і починає писати.
За якихось 30 хвилин Чубинський виходить до друзів із невеликим аркушем паперу. Він починає читати перші рядки, і галаслива кімната миттєво завмирає. Це був справжній абсолютний шок. Друзі Чубинського зрозуміли, що перед ними не просто черговий якийсь там красивий вірш. Це не була звичайна для того часу журлива лірика про нещасну долю кріпака чи тугу за своїм славним минулим козацтвом. Це був прямий категоричний заклик до дій. Політична декларація нації, яка готова боротися і заявляє про свої права на світовій арені. Присутні одразу ж підхопили цей текст. Хтось із музикантів буквально сів одразу за фортепіано, намагаючись підібрати мотив. За спогадами сучасників вони спробували покласти слова на ту саму сербську мелодію, яка щойно лунала в цих стінах. Але радість української інтелігенції була, на жаль, недовгою. Російська імперська охранка мала свої вуха буквально скрізь, особливо серед студентства та молоді. Текст Чубинського не міг бути опублікований офіційно, тому він почав блискавично поширюватися у списках, його таємно переписували від руки буквально сотні разів і передавали з рук у руки. Жандармерія спрацювала максимально оперативно. Вже невдовзі шеф корпусу жандармів князь Долгоруков кладе на стіл царю Олександру II терміновий рапорт. У ньому він доповідає про появу в Києві вкрай небезпечного агітатора, який своїми діями підриває основи держави. У Петербурзі чудово розуміють, що цей вірш може стати іскрою для великої пожежі в українських губерніях. Репресивна машина імперії вдарила буквально одразу безжально. Без жодного суду, без повноцінного слідства чи права на захист 23-річного Павла Чубинського відправляють у заслання далеко на північ, до Архангельської губернії. Чому так жорстко? Бо імперія завжди боїться ідей більше, ніж зброї. Вони щиро вірили, що ізолювавши автора, відрізавши його від України тисячами кілометрів снігів, вони назавжди знищать ту саму ідею. Жандарми заспокоїлися, поставивши галочку в черговій справі. Але вони катастрофічно прорахувалися. Вірш уже вирвався на свободу і почав жити власним, незалежним життям. І незабаром він перетне невидимий кордон імперії, щоб отримати те, чого йому так сильно не вистачало. Велику музику, яка зробить його буквально безсмертним. Текст Павла Чубинського, незважаючи на арешт автора, починає свій власний небезпечний шлях. Контрабандними стежками, перехований у валізах серед особистих речей або зашитий у, так би мовити, підкладки паль, цей вірш таємно перетинає кордон Російської імперії. Його мета – Галичина, яка на той час перебувала у складі Австро-Угорської імперії Габсбургів. Там, буквально по той бік Збруча, політична ситуація для українців, або, як тоді було прийнято офіційно називати Русиню, була дещо інакшою. Режим Габсбургів не був ідеальним, але він давав значно більше простору для національного та культурного життя, ніж деспотичний Петербург. Саме тут, у вільному від російської цензури Львові, восени 1863 року відбувається подія, яка назавжди змінить історію нашої культури. У львівському літературно-політичному часописі «Мета» виходить черговий номер. На його сторінках друкують текст «Ще не вмерла Україна». Але тут є один надзвичайно цікавий історичний нюанс. Через те, що вірш передавався таємно і без підпису, редакція журналу помилково надрукувала його поруч із творами Тараса Шевченка. Ніхто у Львові тоді й подумати не міг, що це були слова 23-річного студента Чубинського. Всі були абсолютно впевнені, що це невідомий шедевр самого Кобзаря. Цей свіжий випуск журналу «Мета» потрапляє до рук отця Михайла Вербицького. Він жив і служив у селі Млини, що зовсім поруч із давнім українським містом Перемишль, територія якого нині належить сучасній Польщі. Але отець Вербицький не був звичайним провінційним парафіяльним священником.
Він був музичним генієм свого часу, одним із засновників професійної української композиторської школи, людиною буквально з колосальним талантом. Коли Вербицький відкрив сторінку журналу і прочитав ці слова, він відчув справжній естетичний та емоційний шок. Патріотична енергетика тексту була настільки потужною, настільки концентрованою, що композитор миттєво зрозумів. Ці рядки просто вимагають масштабної музики. Він, як і решта української інтелігенції, щиро вважав, що кладе на ноти слова великого Шевченка. А для Вербицького, який присвятив своє життя написанню складної, духовної, літургійної музики, робота над таким текстом стала справою буквально честі. І тут ми підходимо до одного з найбільш вражаючих, майже невідомих широкому загалу фактів. Як ви думаєте, на якому інструменті була створена і вперше зіграна музика нашого державного гімну? На великому церковному органі, на фортепіано в розкішному залі консерваторії? Ні. Найперша оригінальна версія нашого гімну була написана отцем Михайлом Вербицьким для виконання соло з гітарою. Так, саме на звичайнісінькій гітарі у скромній кімнаті сільського священника народжувалася мелодія, яка переживе світові імперії. Вербицький створив абсолютний музичний шедевр, який випередив свій час. Він геніально об'єднав маршовий, рішучий військовий ритм із глибокою, стриманою церковною хоральною мелодикою. Це принципово відрізняло його роботу від інших національних гімнів Європи того часу. Це не був агресивний якийсь там загарбницький марш, який кличе йти поневолювати своїх сусідів. Навпаки, це була впевнена хода віруючих, духовно сильних, вільних людей, які чудово знають свою правду і готові зі зброєю в руках стояти за неї буквально до самого кінця. Вперше публічно ця велична пісня залунала в Перемишлі у 1864 році. Це сталося під час збірного концерту та театральної вистави товариства «Українська бесіда». Коли місцевий хор заспівав «Ще не вмерла Україна», зал був просто приголомшений. За спогадами очевидців, люди плакали, підіймалися зі своїх місць і влаштували справжні овації. Ця мелодія з перших же нот торкнула найглибші струни національної пам'яті. Ніхто більше не міг залишатися байдужим. Відтоді пісня Вербицького і Чубинського почала свій переможний шлях, виконуючи свою найголовнішу історичну місію. Вона зробила те, чого найбільше панічно боялися політики і в Москві, і у Відні. Вона стала міцним, нерозривним духовним мостом між розділеною Галичиною та Надніпрянщиною. Вона об'єднала українців по обидва боки кордону, видавши їм єдиний спільний політичний голос. Пісня стала настільки популярною, що її почали вивчати в недільних школах, співати на зборах і, що найважливіше, брати з собою в окопи. І саме тоді Російська імперія остаточно усвідомила свою фатальну помилку. Відправивши Чубинського на заслання, вони не вирішили проблему. Вони мають справу не з купою молодих романтиків-студентів, а з великою нацією, яка пробуджується від сну і вже має свій власний бойовий клич. 1917 рік. Російська імперія, яка століттями здавалася монолітною тюрмою народів, з гуркотом буквально розсипається в прах. У Києві та на історичній Софіївській площі збираються 100-тисячні маніфестації. І що співає цей величезний, нарешті вільний натовп? Не імперське, Боже, царя храни. І тим більше не маргінальний більшовицький інтернаціонал. Над древнім містом потужно, як ніколи раніше, єдиним хором лунає «Ще не вмерла Україна». За часів Української Народної Республіки ця пісня остаточно кристалізується і де-факто стає державним гімном. Її співають в холодних, багнючих окопах бійці армії УНР, підіймаючись у безнадійні, але відчайдушні багнетові атаки проти переважаючих сил більшовиків. Її, дивлячись буквально прямо в очі, катам співають полонені українські офіцери за секунду до розстрілу в темних підвалах Київської ЧК.
Коли російські більшовики зрештою окупували Україну, вони дуже швидко зрозуміли одну фундаментальну річ. Цей гімн неможливо просто скасувати якимось папірцем чи декретом. Його треба було випалити розпеченим залізом, стерти разом із носіями цієї пам'яті. Але ми з вами перенесемося трохи вперед у березень 1939 року. Карпатська Україна маленька, але неймовірно горда держава, яка першою в усій Європі дала справжню збройну відсіч союзникам нацистської Німеччини. Коли в місті Хуст місцевий Сойм офіційно проголошував незалежність, депутати в залі встали і буквально зі сльозами на очах в один голос заспівали «Ще не вмерла Україна». До речі, якщо ви ще не бачили мій попередній випуск про таємниці 1939 року та перший удар ОУН, обов'язково подивіться його після перегляду цього відео. Посилання я залишу в описі даного відео. Так от, повертаючись до Хуста, через лічені години після виконання цього гімну, багато хто з тих людей піде у свій останній бій на Красному полі. І з цими ж словами на вустах вони будуть помирати від, власне кажучи, куль регулярної угорської армії. А далі настали найчорніші 40-ві та 50-ті роки. Час безкомпромісної боротьби української повстанської армії. У тісних, вогких Криївках, у глибоких снігах волинських та галицьких лісів під постійною загрозою неминучої смерті повстанці складали присягу на вірність Україні. І традиційно завершувалася ця, власне кажучи, свята присяга тихим, але твердим виконанням національного гімну. Радянські спецслужби МДБ та КДБ буквально сатаніли від самого факту існування цієї пісні. Вдумайтеся в рівень репресій. За один лише знайдений під час обшуку папірець із текстом Чубинського, за одну заспівану строфу на засланні, людині миттєво давали 10 або 15 років таборів смерті в системі ГУЛАГ. Або просто без розмов виводили в ліс і пускали кулю в потилицю. Чому ж радянська машина так панічно, буквально до тремтіння в колінах, боялася цих рядків? Відповідь лежить на поверхні. У пісні немає жодної краплі рабської покори. У ній немає прохання до доброго царя чи великого вождя дати трохи краще життя. У ній закладена чітка, безкомпромісна програма дій. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. А тоталітарна система, побудована виключно на страхові, фізично не може контролювати людей, які готові добровільно віддати своє життя за свободу. Вона може їх тільки вбити, але, як показала історія, вбити пісню неможливо. Радянська влада чудово розуміла, що просто заборонити українську пісню було недостатньо. Святе місце не може залишатися порожнім. Їм потрібно було створити ідеологічний сурогат, штучну підміну. У 1949 році Москва наказує терміново створити офіційний гімн Української РСР. За цю роботу береться поет Павло Тичина, людина, яка колись писала геніальні патріотичні вірші, але яку тоталітарна система безжально зламала і перетворила на придворного оспівувача режиму. Тичина пише текст, де центральний посил звучить приблизно так: «Живи, Україно, прекрасна і сильна. В Радянському Союзі ти щастя знайшла. Між рівними рівна, між вільними вільна. Під сонцем свобода, як цвіт, розцвіла». Тільки вдумайтеся в цей абсолютний цинізм. Між вільними вільна. І це пишеться буквально невдовзі після мільйонних жертв Голодомору. Після масових розстрілів української інтелігенції в Биківні та Сандермоху. Це був класичний гімн рабів, які під примусом повинні славити свого ж власного ката. Але радянська пропаганда працювала системно. Вони десятиліттями вбивали в голови українців міф про те, що текст Чубинського – це щось буржуазно-націоналістичне, депресивне і дуже песимістичне. Навіть сьогодні, у 21 столітті, ви можете легко зустріти в коментарях російських ботів або просто отруєних пропагандою людей, які слово в слово повторюють старі методички КДБ. Ой, який у вас сумний гімн, він же починається зі слів про смерть.
Але давайте нарешті поставимо хрест на цьому безглузді. В оригінальному тексті рядок звучить зовсім не «Ще не вмерла Україна». Він звучить так: «Ще не вмерла України і слава, і воля». Тобто це слава і воля живі, це потужне ствердження нашої життєздатності, а не констатація смерті. Більше того, це абсолютно нормальна класична європейська традиція національно-визвольних рухів. Порівняйте з польським гімном, є ще польська не згинела. І ви побачите цей спільний європейський контекст. Ворог не критикує наш гімн за депресивність. Ворог критикує його, бо панічно боїться його сили. Роки йшли. Імперія зла, побудована на брехні та терорі, закономірно почала тріщати по швах. Серпень 1991 року. Верховна Рада проголошує незалежність. І в зал парламенту, куди десятиліттями слухняно заходили комуністичні апаратники, раптом вривається ця заборонена мелодія. Її співають сотні тисяч людей на площі перед будівлею. Її зі сльозами на очах співають депутати всередині. Текст, за який ще вчора відправляли рубати ліс на Колиму, офіційно стає державним гімном. Відтоді він пройшов перевірку найстрашнішими випробуваннями новітньої історії. Цей гімн лунав над нічним палаючим майданом під час льодових штурмів Беркуту. Він проривався крізь блокаду в Криму навесні 2014 року, коли беззбройні українські курсанти співали його просто в обличчя озброєним до зубів російським окупантам. Сьогодні він звучить перед кожним важким боєм. Він звучить, коли наші воїни скидають ворожі ганчірки та підіймають синьо-жовтий стяг над звільненими містами. І на превеликий жаль, він звучить тоді, коли ми на колінах проводжаємо в останню путь наших найкращих героїв. У цих словах зашифрована вся наша боротьба. Боротьба, яка обов'язково завершиться нашою з вами перемогою. Павло Чубинський був абсолютно правий, коли тієї осінньої ночі 1862 року написав ці віщі слова. Російська імперія впала. Радянський Союз з усією його безжальною репресивною машиною безславно розвалився. А гімн України продовжує звучати на весь світ. Друзі, інформаційна війна не менш важлива, ніж війна на реальному полі бою. Наш ворог століттями створював міфи, щоб відібрати у нас нашу історію та нашу національну гордість. Наше з вами спільне завдання – знати правду і поширювати її далі. Напишіть прямо зараз у коментарях, коли ви вперше свідомо, з повним розумінням сенсу заспівали гімн України. Які емоції ви тоді відчували? Ваші історії не просто цікаво читати, вони життєво необхідні для того, щоб алгоритми Ютубу зрозуміли цінність власне цього відео і просували його ширшій аудиторії. Кожен ваш коментар, кожен лайк під цим відео – це ще один точний удар ворожої пропаганди на нашому історичному фронті. Нас на каналі Контури Історії вже понад 13 тисяч підписників. І ця спільнота свідомих українців невпинно зростає щодня. Не забудьте підписатися, якщо ви тут вперше. І обов'язково перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок на позначці «Отримувати всі сповіщення». Дякую, що додивилися це розслідування до кінця. Долучайтеся до підтримки спонсорської каналу. Тут є актуальні реквізити, за якими можна зробити одноразовий донат на розвиток каналу, підтримати мене як автора. Всім велика за це вдячність. Пам'ятайте свою історію, бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.